видалити аварійне дерево на узбіччі через дзвінок до поліції. На вулиці Мандриківській комунальники зрізають сухі гілки зелених насаджень та ліквідують аварійні дерева. Два місяці тому місцеві звернулися до міської ради щодо видалення аварійних рослин. Але стан дерев поблизу доріг контролює ще й відділ безпеки дорожнього руху патрульної поліції. Тож відповідні звернення поліцейські передають у комунальні служби. У підсумку, на червоній лінії вулиці Мандриківської видалили 16 аварійних дерев та кронували гілки на 30 рослинах. Із заявками щодо аварійних дерев треба звертатися на гарячу лінію міської ради або до поліції за номером 102 чи у письмовому запиті. По вулиці Мандриківська проводяться роботи з обрізки та омолодження дерев, а також видалення аварійних дерев. До нас також, до департаменту благоустрою, на контакт-центр зверталися мешканці даної вулиці з тим, що у них ростуть аварійні дерева. Після цього комісія департаменту благоустрою та інфраструктури провела обстеження даних дерев, і по результаті даного обстеження ми проводимо роботи. Якщо є якась проблемна ділянка, і мешканці бачать, що чи мають бажання тут якось змінити рух дорожній, усунути недолік, сухостой, зелені насадження, можливо, вже перешкоджають безпечному пересуванню на цій ділянці, то треба звернутися до управління патрульної поліції. Кілька способів тут є. Можна це зробити письмово, можливо, це ОСББ зробить письмове звернення. Можливо, хоча б на 102 передати таку інформацію. Патрульні в режимі патрулювання знайдуть цю ділянку, оглянуть і передадуть інформацію до відділу безпеки дорожнього руху. Після цього відділ безпеки дорожнього руху дивиться, що згідно ДСТУ, згідно правил дорожнього руху, тут насправді є порушення, і передає припис до відповідного відділу у міськради, відповідної служби, яка безпосередньо усуває недолік.